Вони вбрані в ошатні костюми з музичними інструментами напоготові і вірою в успіх. Конкурсанти знають, судді будуть дуже прискіпливі, бо оцінюватимуть їх як професіоналів. Досвідчені учасники вчать новачків, як справити враження. Та рецепт вдалого виступу у кожного свій. Я не буду покоряти. Залог успіха в самому вокалі і в артистизмі. Коли ти заходиш, все, ти повинна так. Такая боевая, все, я смогу, я все сумею. И самое главное, чтобы ты свободно себя вела на сцене. Ну, я хочу победить. Мне это нравится. Нервувати учасникам є від чого, оцінюють їх представники коледжу Академії культури і мистецтв. Серед них – народна артистка України Віра Андріяненко. Співачка каже, судитиме суворо, проте вразити можна і її. Головне – мати талант і бути щирим. Я думаю, що найголовніше – це, щоб ви полюбили зрителя, щоб ви вийшли на сцену з удовольствием. Це восхищення ваше внутрішнє обов'язково передасться тому, хто вас слухає. Обов'язково. Для красноучанців конкурс звичний. В минулі роки наші виконавці неодноразово ставали лауреатами. Хорошого результату очікували і цього разу. Викладачі стверджують, діти поставились серйозно і почали підготовку заздалегідь. Конкурс серйозний тим, що, наприклад, діти більш старшого віку, від 9 років, вже повинні виконувати одну пісню акапельну без супроводження, а це, безусловно, найсложніший вид пення. Готувались, звісно, максимально, наскільки це можливо. В принципі, загодя це все було неспішно. Вот поэтому я думаю, что даже если они будут волноваться, то уже должен сработать принцип, наверное, какого-то рефлекса, что ли, хорошего. Думаю, что все получится. Підкорити серця суддів красноучанам вдалось. Журі пропустили до наступного етапу всіх виконавців академічного вокалу. Серед тих, хто грав на народних інструментах, до обласного туру потрапили семеро. Посміхнулась вдача і естрадним співакам. Тепер всі вони змагатимуться за перемогу з представниками інших міст області. Ірина Куйбіда та Наталя Шевченко. Новини телекомпанії «Луч».